А США знову випробували гіперзвукову ракету AGM-183A. За даними Defense News, запуск було здійснено 19 серпня зі стратегічного бомбардувальника Boeing B-52H Stratofortress. В результаті випробування військові та розробники отримали цінні відомості про можливості ракети, виробником якої є корпорація, відома нам вже Lockheed Martin. Гіперзвукова ракета здатна рухатися зі швидкістю понад 6 тисяч кілометрів на годину. Також вона є високоманевреною, що ускладнює її відстеження та збивання. Водночас американські законодавці висловили стурбованість тим, що армія США недостатньо зробила для розробки та впровадження гіперзвукової зброї, і що країна може відставати від подібних можливостей Китаю та Росії.